Ви обрали професію мужніх, сильних і відповідальних людей. Професію, яка вимагає залізної витримки, волі, високого професіоналізму, але головне – високої відданості своїй країні, своїй справі. Я хочу пригадати початок війни, 2014 рік. Найбільш небезпечні і трагічні сторінки історії нашої з вами країни. І тоді, коли жорстокий і сильний ворог напав на Україну, управління державної охорони не стояло в стороні від захисту України. Я змушений був прийняти рішення до критичного мінімуму зменшити кількість охоронців найбільш важливих державних установ організацій. І на чолі з генералом Гілітаєм, який очолював УДО, відправити зведений підрозділ на більш гарячу точку. Саме тоді офіцери прапорщики УДО змогли відбити фактично вже в оточеному Донецьку будинок Служби безпеки України, управління Служби безпеки, яке було кинуте просто зрадниками, які просто здали його ворогу. Забрати документацію, забрати прапор. Але випробування цього не закінчилось. Були бої під Слов'янськом. Єдине, яка спадщина була отримана офіцерами УДО, це нова мультикамовська камуфляжна форма. І саме тоді у російських пропагандистів народився міф, що ворога під Слов'янськом зупинив американський спецназ. А це були мужні офіцери і прапорщики управління державної охорони. Указом президента України нагороджено орденом Богдана Хмельницького 3-го ступеня, нагороджено орденом Данила Галицького, нагороджено медаллю за військову службу Україні. Я щиро вам вдячний за вашу мужність, за вашу волю до перемоги, за ваше віддане служіння своїй країні.